удалося дозвониться до жонки Миколы Статкевича Марины Адамовича. Она с нами на связи, и уже теперь связываемся. С подарения, Марина, витаю вас. Привет, Спадарина Марина, как отрымалася с вами связаться, бо долгий час вас не было на сувязи. Что отбывается, и ці вядома некая информация про Спадара Миколу? Я не быта на сувязи весь час, сегодня просто одолевают телефонные звонки. Алена, великий жаль, не будем за этих звонков, не принесли некой позитивной информации, просто ніякой про Миколая. На сегодняшний день его знакомство, его знаходжение невядомое. Ніякая інформація від наших так званих правоохоронних органів не поступає. Всі мої спроби довідатися у місцях, де утримуються люди, арештовані по адміністраційних і кримінальних справах, поспіхом, скажімо так, не завершилися. Так само я звернулася у бюро реєстрації нещасних випадків, там так само, ну тут уже, напевно, на щастя. Нічого про Миколая не відомо. Ви казали так само, що були б щасливі, коли б оказалося, що він знаходиться у КДБ. Але КДБ сьогодні відказує на Радіо Свободі, ми читаємо цю інформацію, що там господаря Миколи Статкевича так само нема. Ну, коли його там нема, значить, це буде публічний запит до наших вищих органів державної влади. так званих органов державной улады, потому что у таким випадку это будет прямое обвинувачивание его возникнения. Никто инше, скажем так, не был затекавлен в его возникнении. И... Я ненавито кажу, что его нема там. Я, принамсі, читал такую информацию, что они не ведают про это. А, ну не ведают, это может быть стандартный отказ, что нема информации и так далее. Але что вы с подарением Марины собираетесь робить далее? Какие наступные кроки? Вы видите, ну, по-перше, я все-таки попробую у официальные часы приема потрапить это самое КДБ. Але я вчера кажу, что не вельми сильно распаусюживаться в своих наступных кроках. Дякую, тримайтеся, калі ласка, і будемо сачыць за лёсам з спадара Миколи Статкевича. Марина Адамович, жонка. Так, я ще хочу сказати одну річ. Мені тут люди повідомляють, що у соціальних сетках розгорнулася ціла кампанія, типу Статкевич збег. Так ось, я роблю офіційну заяву. Микола ні за вошта не збег би з акцій, якою він прийняв на себе, скажімо так, відказність, за яку він прийняв на себе. Він зробив би усе абсолютно можливе, він би приповз ползком, як там бути. Тому не вірте. І людей, які розповсюджують цю інформацію, просто блокуйте. Дякую. Я завіраю вас, що він сьогодні не у Парижі. Дякую вам за коментар. Будем разом сачыць за лёсом спадара Миколи. Марина Адамович з нами на телефонной связи. Микола Статкевич, экс-кандидат на президентство 2010, попросту зник, и ничего не ведомо про его нылез.